Через всесвітню пандемію українська співачка Ірина Федишин вимушена була продати квартиру. Про це жінка зізналася ексклюзивно програмі «Зірковий шлях». Виявляється, що взимку співачка з чоловіком Віталієм придбали апартаменти на березі моря у Болгарії. Але вже навесні вони їх продали. Почалося всі ці закриття кордонів, і ми хвилювалися, як воно буде далі. І знову ж таки, концертна діяльність така під знаком питанням, так, тому що ж гастролі і карантин. І ми вирішили, що все ж таки краще перечекати. Ірина мріє жити у великому будинку разом з чоловіком та синами. І, можливо, нові апартаменти вони придбають вже у Києві. Тому що в нас є тут квартира, але ми проживаємо у Львові. І мені не хочеться переїжджати до столиці. Не хочу. Ні, не хочу. Але хіба чоловік збудує дуже гарний будинок, то я переїду. Це йому підказка.